Різдвяний заплив у Празі. Попри холоднечу, у ньому взяли участь 400 людей з різних куточків світу. Температура води у Влтаві близько нуля. Сміливці здолали 750 метрів. Наймолодшому учасникові акції було 15, найстаршому – 80. Такі змагання у Празі влаштовують уже 68 років поспіль на честь Альфреда Никодима, празького ювеліра, який популяризував загартовування. Саме він першим наважився на різдвяний заплив у 1923 році.